Тернячівщина – один з найбільших районів Закарпаття. Тут проживає понад 178 тисяч населення. У опалювальний період місцеві жителі гріються і дровами, і газом, кому як виходить. Проте і блакитне паливо, і деревина у ціні постійно зростають. Тож люди намагаються економити. Чимало родин розраховують на субсидії. Маю. Не дуже допомагає, бо і то добре, що і то маємо. Прошлого року мали більше, а цього року наполовину. Маємо дрова, купили ми собі такі брикети, що трошки газом, трошки дровами, трошки брикетами. Так, помалу виживаємо, що робити. Не маю, не дали. Не знаю, не дали мені. А того року мали стати? Мала, а тепер не маю. Будьте добрі, поможіть. Половина, 50% маємо на газ і на світло. Але треба самого кошти треба доплачувати, а кошти великі, зарплата мала і не виходить нам. Гріємося газом, тому що не маємо котла на дрова, а змоги купити 1000 доларів не маємо, дрова теж дорогі. Маємо пільгу лише на трьох дітей. 49 тисяч домогосподарств району перебуває на обліку Тячівського управління соцзахисту населення. Звернулося близько 15 тисяч громадян. На сьогоднішній день розглядаються заяви, так як люди подають, мають право подавати для встановлення права на призначення субсидії на газопостачання на опалювальний період 2018-2019 рік. Затримок великих з призначенням і наданням відповіді немає. Незначна кількість затримок у призначенні субсидій пов'язана з отриманням відповіді на запити від підприємств, надавачів комунальних послуг та про склад зареєстрованих осіб за визначеними адресами. Загалом отримувачів субсидій по управлінню, в тому числі на газопостачання, електроенергію та тверде паливо, є близько 10 тисяч осіб. Пільгами на Тячівщині станом на сьогодні користується приблизно 8 тисяч осіб.